Усім привіт! Ми родина Сайковських. Сайковський Олександр. І Сайковська Юлія. Історія знайомства у нас доволі банальна, як на 21 століття. Ми познайомилися в одній з соціальних мереж. Цілком випадково. Абсолютно непередбачувано. Так, я сидів вночі, щось там писав своє журналістське. До мене хтось постукався, я пам'ятаю. Я відповів і отак довідповідався. І понеслось, закрутилось. Теща сказала немедленно, коли ви будете вже жениться. Перший раз про одруження офіційне Саша заговорив на своє день народження. Його ми святкували в кафе, суто вдвох, в інтимному такому. Так. В моменті він вирішив, що а давай одружимось. Запитав так, між іншим. Я, ну давай, все одно вже живемо разом. І до цього моменту я зрозуміла, що це мій чоловік, і що з ним я готова жити багато-багато років, народжувати і виховувати дітей. Що подобається у характері? Хазяйновита вона в нас. Така справжня дівчина. Мені в першу чергу припала до душі його щирість, відкритість у почуттях, наприклад, те, чого мені особисто не вистачало. Те, що він справжній чоловік, свої обіцянки виконує і старається для сім'ї, для дітей в першу чергу. Домашніх обов'язків у нас як таких нема. Хто встиг, той помив посуд, хто встиг, той виніс мусор, хто встиг, той там погодував малого, ну таке. Хто встиг, той і поприбирав. Да? Стараємось робити все спільно. Спільне хобі у нас зараз спати, бо двоє малих дітей. Точно. І виспатися, наприклад, це взагалі це проблема на самом ділі. Ну, дуже активно ми співпрацювали, коли готували Олександру виставку. Так. І першу, і подальшу. І другу, і третю. Реально не спали ночами, тому що поки вклали дітей, звільняється час уже після півночі для такої роботи. Там клеїть, готувають, відбирають, вся кімната розкладені фотокартки. І ось, в принципі, за останні моменти, окрім виховання дітей і відвідування пологового будинку спільного. Це у нас такі найяскравіші моменти. Мені це подобається, його підтримувати і допомагати. Що для тебе головне стосунка? Головне – довіра і піклування один про одного. Тому що без цього сім'я не буде підтримувати свій цілісний стан. Я все ж таки думаю, що щирість, турбота. Конфліктувати ми не дуже любимо, і немає особливо для цього сил. У нас на конфлікту часу нема, дійсно. Коли тому, ми скандурувалися постійно. Якщо є якісь питання, то в основному вирішуємо їх спокійно, тихенько, коли вже емоції вгамуються в кожному. І пишемо коли можемо, друг другу на вайбер, зроби те-те-те-те-те, я не хочу. А я хочу, я тобі сказав, отак воно виходить. Тобто ми не сваримося, ну нема коли. День народження тещі 18.11. Ромашки. Вчора. А вчора ж ні. Це було 2 дні тому, да? Найулюбленіша страва мого чоловіка – це, звичайно, борщ. Про це знає вся фейсбук-спільнота міста Миколаєва і не тільки, яка з ним знайома. І за кордоном про це знають його знайомі, тому… Так, мені присилали навіть з Ізраїлю там набори борщові. Було один раз, приїхала дівчина, привезла, і з Італії присилають, друзі. Таке це правда, це борщ. Я навіть хештег поставив. Сім'я – це в першу чергу спільність інтересів, цікавих справ спільних.
Це родинні зв'язки з дідусями, з бабусями зараз активно підтримуємо, оскільки з дітворою спілкуються багато. Ну, в першу чергу, це сім'я там, де від трьох і більше. Але все-таки довіра, щирість і довіра один до одного.